Шановні колеги, друзі, подруги, краще сказати. Дякую, що так швидко відреагували на мою пропозицію на сьогоднішню зустріч. Я впевнена, що вона важлива. Це підсумки року, який ми з вами провели разом. І за це я вам дуже дякую. Мені надзвичайно приємно бачити всіх разом сьогодні. І це ще раз нам доводить, що ніякі відстані для нашої спільноти не перепона. І це ще раз показав цей рік. На перше, дякую вам за нього. Це був дуже складний рік. І ми всі разом проходимо найстрашніше випробування, випробування війною, яка йде в моїй країні. І ви проявили вже не тільки нашу фірмову м'яку силу, ви вже проявили в звичайному сенсі цього слова потужну силу, коли прийшли на допомогу і моїй країні, і підтримали мене особисто. Я вам дуже дякую за це. Перед цими страшними подіями ми запроваджували наш саміт, щоб робити світ кращим, розвивати його. І ніхто не уявляв, що доведеться його рятувати в прямому сенсі цього слова. Рятувати людей, рятувати конкретно цілу країну, мою країну. І вже після 24 лютого, після початку вторгнення, навіть коли політики, професійні політики, дехто з них ще не встиг зробити офіційні заяви, вже вийшли зі словами підтримки, допомоги, пропозиціями допомоги. Я це дуже ціную. І в наступні місяці ми з вами разом і рятували онкохворих дітей, вивозили їх з України, і завозили до України гуманітарну допомогу. Разом задумували і втілювали програми психологічної допомоги, протезування для наших потерпілих від війни, постраждалих від війни. Отже, я хочу провести з вами підсумки роботи за нашої спільноти за цей рік і побачити, можливо, спільні плани співпраці на наступний рік. Саміт у перших леді та джентльменів уже 2 роки, маємо перші результати. В перший рік у нас було 11 перших леді і майже 20 спікерів. На другий рік, другий саміт вже подвоїв як кількість учасниць перших леді, так і кількість спікерів. І це були дійсно високі гості, такі як президент Республіки Польща, президент Ради ЄС, генеральний секретар Всесвітньої організації охорони здоров'я, гендиректорка ООН «Жінки», єврокомісар з питань охорони здоров'я, світові зірки спорту та кінематографу. І отже, окрема подяка за цей саміт, який відбувся цього літа. В моїй країні весь цей час лунали повітряні тривоги, але це не зіпсувало наших планів. Ми сумнівалися, чи проводити його з міркувань безпеки, але нас не зупинила російська загроза, і наше представництво виявилося навіть більшим, ніж ми очікували. Тож, у нас був ще і практичний результат, який ми можемо з вами разом пишатися. Ми зібрали більш ніж 6 мільйонів доларів і придбали на них 84 автівки швидкої допомоги для наших центрів екстреної допомоги. До речі, хочу подякувати особливо і особисто пані Тамарі Вучич за ще 2 окремі автівки з Сербії. Дуже дякуємо. І цього року ми не обмежилися проведенням тільки саміту. У нас було організовано бранч перших леді та джентльменів в рамках Генасамблеї ООН в Нью-Йорку в вересні. Дякую всім, хто зміг долучитися тоді. Мені здається, що такі зустрічі та обмін думками допомагають нам розвивати свою спільноту, розуміти пріоритети країн, які долучаються, регіонів, обмінюватися досвідом тощо. Коли я задумувала цей саміт 2 роки тому, я ставила перед собою 2 цілі. Перше – це змінити бачення та сприйняття перших леді як таких. Що перші леді в світі – це не тільки супровід чоловіків, це не тільки представницька функція. У нас є велика м'яка сила, яка на щоденній основі здійснює велику кількість проєктів та ініціатив.
І має наша спільнота має свій порядок денний та досягає конкретних результатів в своїй діяльності. І друге, моє завдання було об'єднати нас у спільноту, клуб задля реалізації спільних ініціатив, підтримки одна одної і запозичення ідей та обміну досвідом. Тож на цій зустрічі мені б хотілося підвести підсумки наших діяльності перших леді за минулий рік, чи є потреба подальше в такому об'єднанні в рамках саміту, чи корисний такий обмін досвідом, і що для нас було важливим цього року. Я намалювала своє бачення, мені дуже важливо ваше, тому я б дуже хотіла почути ваші думки щодо того, що ми з вами зробили, пережили, змогли втілити цього року. З самого початку я хотіла б подякувати вам за теплі вітання і привітати вас з Белграду, Сербії. І я дуже рада, що ви представили результати другого саміту перших леді і джентльменів. Доброго дня, пані Зеленська, дорога Олена. І бачу багато своїх подруг на екрані. Дуже рада вас всіх сьогодні тут бачити. Дуже рада бачити вас, хоча я на екрані. Шановні учасниці, найтепліші наші вітання мужнім українським жінкам, чоловікам і дітям. Je suis avec la conseillère du président. C'est combien d'argent ont-ils levé? Ils ont levé 1 milliard. Thanks to this conference. Завдяки цій конференції маю сказати, що я є новачком у вашій групі, групі учасниць самітів, перших леді і джентльменів, але дякую дуже, що мене запросили. І за те, що ви нас об'єднали сьогодні, пані Олено. Мені надзвичайно приємно з вами знову говорити і висловити нашу підтримку Україні. Минулого разу, як ми зустрічалися, я підкреслювала, що ми працюємо над тим, аби дуже рада бачити знайомі обличчя, рада познайомитися з тими, кого не знаю. Дякую, Олена, за те, що запросили на цю зустріч. Ми хочемо проводити саміт наступного року. Перше, що нам потрібно вирішити з вами, коли. Тобто попередні два саміти ми проводили влітку, перший в серпні, другий в липні. Але це час відпусток, і ми завжди в сумнівах, як ми зможемо зібратися тощо. Тому моє перше запитання, чи не варто змінити нам час, дату, можливо, ми з вами можемо обрати. Я хочу почути ваші пропозиції. Наша пропозиція зараз розглянути початок або середину червня, коли ще всі не роз'їхалися. І, можливо, ми можемо почати літо, ось так, об'єднавшись знову. Друге питання – це тематика. У нас є теми, які спільні для всіх, і ми можемо навіть через фокус України розглядати більше тем. От сьогодні ми тільки з вами перелічили теми, наприклад, діти. Да? Це цікавить всіх. Діти, їхня освіта, охорона здоров'я. Загальний доступ до освіти. Тема ментального здоров'я важлива в усьому світі, і зокрема, і для дітей, і для молоді, і для людей різних інших вікових категорій. І якщо ми розглядаємо тему ментального здоров'я через війну в Україні, для нас вона надгарячіша. Тобто це одна з найпотужніших зараз тем, над якою я працюю. Тема допомоги постраждалим від домашнього насильства, а також в тому числі сексуального насильства, а також в тому числі під час війни. І ми також, пані Тамара Бучич про це сьогодні казала, у нас є пропозиція подумати, чи буде доречно, я впевнена, що буде, але як це зробити, проводити події в рамках саміту на полях інших великих подій та зібрань самітів в світі, як Генасамблея ООН в Нью-Йорку щорічна. Цього року ми зібралися маленьким таким зібранням, але це можна зробити великою подією на полях Генасамблеї.
в рамках саміту зібрати більшу кількість делегатів, делегаток з різних країн світу, об'єднатися знову і показати, що наша спільнота існує, і ми маємо свої і теми для обговорення, і порядок денний, який важливий для світу. Це може бути Генасамблея ООН, саміти G20, хоча не всі наші країни там є членами-членкинями, але поза цим ми можемо бути там присутні. Конференції, наприклад, такі як Міжнародна кліматична конференція, вона збирає величезну аудиторію, і тут дійсно можна було б там попрацювати. Ну і наостанок я хочу всіх вас привітати з прийдешніми святами, всіх, хто святкує Різдво з Різдвом, всіх, хто не святкує з Новим роком, який незабаром наступає. Я більш за все бажаю миру і для своєї країни, і для всіх країн, представницями яких ви є. Війна не потрібна нікому, я нікому не бажаю дізнатися, що це таке. Я вам ще раз дуже дякую за підтримку, за і всі теплі слова, і дії, практичні дії, які ви робите для українських людей і в своїх країнах, і надсилаючи допомогу нам. І хочу, щоб наша спільнота росла. Я цього року я дійсно щиро можу сказати, я побачила, що ми не просто формально збираємося, що цей формат працює, ми стаємо ближчими одне до одної. Чим більше ми зустрічаємося, тим краще ми одне одну знаємо, розуміємо, швидше реагуємо на ідеї одне одної. Тож моя мрія на наступний рік, щоб у нас закінчилася війна і ми могли зосередитися на більш широких питаннях, допомагати одне одній. Дякую вам всім, буду казати вам до побачення і до зв'язку. Дуже дякую.